Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 8 червня орієнтовно склали. Особового складу – близько 31 500 осіб ліквідовано. Танків – 1393. Бойових броньованих машин – 3429. Артилерійських систем – 703. Реактивних систем залпового вогню – 213. Засоби ППО – 96. Літаків – 212. Гелікоптерів – 178. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2406. Кораблі та катери – 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 559. Крилаті ракети – 125. Спеціальна техніка – 53. Найбільших втрат противник зазнав на Слов'янському напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!